Міністерка закордонних справ Німеччини Аннелена Бербак сказала про те, що якщо все ж таки Україна програє у війні, то ця поразка вона буде фатальною для всієї Європи. Про це вона заявила в інтерв'ю нещодавньому своєму. І загалом в цілому, як на НАТО, так і на саму Німеччину очікують серйозні наслідки у разі, якщо доведеться все ж таки мати протистояння з Ерефією. Я зацитую, що сказала Бербак. Якщо ми не продовжимо підтримувати Україну, ми ризикуємо, що війська Путіна стоятимуть на кордоні з Польщею. Війна незабаром буде на території ЄС і НАТО. Майже неможливо оцінити, скільки б це коштувало, якби нам довелося самим захищати свою свободу і безпеку. Зрештою, все зводиться до одного: підтримка України також утримує війну подалі від нас. На цьому наголосила Бербак. Ну і також відзначила, що у разі, якщо все ж таки негативний буде прогноз в україно-російській війні, то на Європу чекає величезний наплив біженців, значно більший, ніж він є нині. Якщо Україна більше не зможе себе захистити, і я кажу це тим, хто відмовляється від підтримки, тоді мільйони людей будуть змушені тікати. Адже хто добровільно житиме під тортурами, під окупацією? Програш був би фатальним для вільної України та вільної Європи. Саме тому країна потребує ще більшої підтримки. Ну і я нагадаю, що Україна зараз чекає на грант від наших європейських партнерів під ось ці заморожені російські активи. І загалом цей грант має становити 50 мільярдів доларів. Це кошти, які мають надати нам для військової підтримки. Ну і звісно, що на інші сфери підуть ці кошти. Загалом 90% все ж таки має піти на нашу оборонну галузь. Зараз все ще це питання ніби як і підтримує. Його підтримали, зокрема, і президенти і Франції, і Сполучених Штатів. Джо Байден на зустрічі з Еммануелем Макроном підтримали цю ініціативу. Також лідери країн Великої Сімки висловилися за ось цей грант в розмірі 50 мільярдів доларів. І Олаф Шольц відзначив, що це буде історичним кроком, і ця угода має стати чітким таким собі сигналом для Путіна, що підтримка для України триває, ця підтримка досить серйозна. Я нагадаю, що раніше говорилося про те, щоб віддати Україні все ж таки доходи від заморожених російських активів. Це там загалом сума була від 3 до 4 мільярдів євро. Проте це не настільки великі кошти, які могли би на щось повпливати. От зараз, коли мова йде про ці 50 мільярдів, це вже, знаєте, буде така серйозна підтримка в комплексі до того пакету, який ми отримали від Сполучених Штатів, 61 мільярд. Єдине питання залишається, коли ми таки зможемо отримати ці кошти. Тому що все ще є певні дискусії з цього питання. Ну і, зокрема, зараз Європа сама знаходиться в такому, знаєте, становищі непевному, тому що Єнс Столтенберг буквально нещодавно збирався організувати такий фонд для України на 100 мільярдів доларів на 5 років підтримки для нашої країни. Проте країни Північно-Атлантичного альянсу, вони відмовилися від такої ініціативи, і зрештою сам Столтенберг сказав, що не буде цього фонду. НАТО зараз готується і веде певні перемовини до збільшення кількості ядерної зброї і, зокрема, до приведення її в бойову готовність. Про це також заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Говорить, що не лише від Росії є загроза також і від Китаю. І він зазначив, що ось така бойова готовність, вона має бути також серйозним сигналом для Росії і для Китаю. Давайте послухаємо, що сказав Столтенберг. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки – на зберіганні, але ми повинні консультуватися з цих питань. І саме це ми робимо. Метою НАТО, звісно, є світ без ядерної зброї, але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним.
Ну і те, що я говорила раніше, що все ж таки Альянс відмовився від надання нам цих коштів в розмірі 100 мільярдів. Ну, але при цьому генеральний секретар НАТО говорить, що найсерйознішим сигналом для Росії буде все ж таки потужна підтримка для України. І якщо країни, зокрема і Північно-Атлантичного альянсу, наші європейські партнери візьмуть на себе довгострокові зобов'язання щодо підтримки України, то значно швидше може закінчитися ця війна. Давайте послухаємо ще раз Столтенберга. Парадокс полягає в тому, що чим довше ми плануємо допомагати Україні у війні, і чим довготриваліші зобов'язання беремо на себе, тим коротшою може виявитися війна, і тим швидше в Україні може настати мир. Тому що наші надійні довгострокові зобов'язання демонструють Москві, що вона не зможе нас перечекати.